Друзі, всім привіт! Ми нарешті доставили комбайн кейс 2188 з Франції для нашого замовника. Такий гарний комбайн. Привезли його не так швидко, як завжди, бо, як всі знають, польська сторона заблокувала митницю, прохід на Ягодин. Ну, потихеньку приїхав він. Зараз ще доїжджає багато техніки. Дякуємо нашим клієнтам за те, що повірили в нашу компанію, за те, що ми змогли їм доставити цей комбайн. Хай працює. А ми працюємо далі. Зараз у нас декілька доставок, будемо знімати відео, в тому числі і на YouTube-каналі. Підписуйтесь, хто не підписаний. Ми компанія AGROX, привозимо сільськогосподарську техніку з Європи. З мінімальним напрацюванням, робимо огляди, працюємо чесно, оперативно, швидко. Наскільки це можливо, як показала практика з цим комбайном і з наступними, які у нас вже зараз доїжджають. Значить, телефонуйте. Ми знаходимося в місті Полтава на вулиці Міщенка, 2. Контакти будуть під цим відео. Приємного вам перегляду, а ми поїхали далі.